Надвірник Юлія Олександрівна ніяк не натішиться новими контейнерами для сміття. Відтоді, як їх встановили, роботи їй поменшало. Мусору, звичайно, менше. Менше. Це не... Та ви що? А як вітер? Будуть бумажки, що накрити, ми ж їх накриємо, вітер їх то не розтаскає по всій тут території. Коштує такий євробак близько 2000 гривень. Утім, Черкаська служба чистоти євросмітники не придбала, а орендує в німецької фірми «Ремондіс». Платить за кожен по 20 гривень у місяць. До нових контейнерів і новий сміттєвіз, теж орендований. Реальна його вартість – 150 тисяч євро. Орендна плата – 20 тисяч гривень щомісяця. Віталій Володимирович призвичаюється до роботи водієм сміттєвозу. Він працює вже давно, але на такому – декілька тижнів. Різниця, говорить, разюча. Машина ж більше, я більше беру в нього. Там я брав, наприклад, 20 ящиків, там 25, а в цю влазить 100. Бистріше грузимося, помічники два. Та одного сміттєвозу для Черкас замало. Нам для вивозу з міста потрібно 5 таких сміттєвозів. Ми до прикінця цього місяця повинні ще отримати, ще один ми беремо в оренду сміттєвоз. Бракує не лише сміттєвозів, а й євроконтейнерів, аби замінити всі старі. За 2 роки в Черкасах вже встановили близько 700 євросмітників. На відміну від нинішніх, металеві придбали за кошти спонсорів та міста, допомогла й обласна рада. Тоді металевими контейнерами облаштували центральні вулиці міста та південно-західний район. Тепер частину з них перенесли на інші вулиці, а на їхнє місце встановлюють пластикові. Причину такої рокіровки заступник міського голови пояснює бажанням зробити все в одному стилі. На митниці 100% замінили контейнери, а Сосновський, Придніпровський район десь на 80% пройшла заміна контейнерів. Я думаю, що до кінця місяця ми закінчимо вже повністю всю заміну контейнерів. Тим часом двірник Юлія Олександрівна роздумує, чи не поміняли комунальники, бува, шило на мило, замінивши метал на пластик. Звісно, практичніше за ті, дуже. Ну, наскільки вони видержать таку практику. Наскільки вистачить пластика на коліщатках, точно не знає і Андрій Дзюба. Пластикою, я думаю, 5 років не зможе відслужити. Достеменно відомо одне – витрати на оренду баків та сміттєвозу не вплинуть на оплату за вивіз сміття для населення. Вікторія Курченко, Володимир Мельник, Владислав Тягун. Віка новини.